Сьогодні зранку у парку імені Яланського розпочалась вирубка дерев. Представники підрядної організації огородили територію і за кілька годин зрізали майже усі зелені насадження. Як повідомлялось раніше, на цьому місці планують розпочати будівництво великого торговельного центру. Если вы посадите молодое деревце, сколько лет понадобится ему для того, чтобы вырасти и дать вот такой богатейший кислород для города? И где в нашем городе, еще в центре города, есть такой красивейший парк? Скажите, пожалуйста. Да. Вы знаете, к счастью, в нашем городе больше нет таких красивейших парков и не будет, дай бог. Вот именно таких красивейших. Это, извините, это место для... это притон, откровенный притон. На сьогодні ми хочемо зібратися активістами, громадськими небайдужими і організаціями, і просто небайдужими запоріжцями, і вирішити, що ми будемо далі робити. В принципі, у нас є всі інструменти, да, звернення. Ми звернулися до правоохоронних органів сьогодні, ми звернулися до міської влади. Але, як стверджують представники проєкту, усі роботи є законними. А сьогоднішня вирубка зелених насаджень у парку – черговий етап у підготовці до будівництва об'єкта. Абсолютно з законом. Ми маємо для цього повністю всі основання. Перше – це декларація на підготовчі роботи. Друге – ми маємо ордера. Ордера на снос деревьев. Мы выполнили все мероприятия. Более того, выполним указанное мероприятие по переносу порядка 1600 кустов и, соответственно, нескольких десятков деревьев. На сегодняшний день нет никакого основания, ни одного запрета, который бы мешал нам проводить подготовительные работы. Вот. Что касается общественников, мы провели уже больше 60 встреч. У головному управлінні Нацполіції в Запорізькій області зазначають, за фактом вирубки дерев у парку проводиться перевірка. Наразі Вознесенівським відділенням поліції перевіряється законність дій організацій, що займалась порубкою дерев. Проводиться перевірка наявності дозвільних документів та опитуються усі сторони конфлікту.